До речі, саме про роздержавлення ЗМІ в Україні вже кілька місяців поспіль говорить наш президент. Чи то наша місцева влада його вимоги ігнорує, чи то вона вирішила, що сама собі президент, але ж саме про це говорив у п'ятницю на прес-конференції для міських ЗМІ і наш гість, голова незалежної медіапрофспілки Юрій Луканов. Привела столичного гостя у наше місто ситуація, яка розгортається довкола телекомпанії «Візит» та спроб забрати її з приватної власності у народну. В рамках свого візиту то Юрій Луканов поспілкувався із власником телекомпанії «Візит» і з мером міста, про що і розповів в рамках прес-конференції. Подробиці останньої далі. Ні, рейдерство. Вже близько тижня, говорять журналісти телекомпанії «Візит» та газети «Програма Плюс». І ось нас почула незалежна медіапрофспілка. Її голова Юрій Луканов після зустрічі із мером та керівником телекомпанії «Візит» Олександром Мельником переконаний, обидва зацікавлені у розвитку міста та провадженні цивілізованих стосунків. Та все ж, враховуючи загальноукраїнські тенденції, Юрій Луканов був вимушений донести до мера міста наступне. Я висловив меру занепокоєння від імені не тільки медіапрофспілки, оскільки справа не в тому, що це так медіапрофспілка вважає, Юрій Луканов так вважає. Справа в тому, що це є тенденція до роздержавлення комунальних засобів масової інформації. Є доручення президента розробити відповідний законопроєкт, який спрямований на те, щоб комунальні ЗМІ були роздержавлені і відпущені в самостійне плавання. Сам факт, що приватний телеканал, який більш-менш успішно функціонує і раптом ставиться питання про те, щоб його повернути в комунальну власність, вона суперечить загальній тенденції, яка існує нині в Україні. Ідею мера зробити «Візит» комунальним Юрій Луканов оцінив як таку, що позбавлена сенсу. І це ситуація, яка повинна бути змінена. Ну, неможливо передати в державну власність приватний телеканал, який успішно працює. Це немає смислу. Говорячи про ситуацію, яка склалася у місті та в країні в цілому, Юрій Луканов у своїх переконаннях іде далі і виступає за те, щоб і комунальна телекомпанія пішла, так би мовити, у вільне плавання. Я дотримуюсь тієї точки зору, що якщо роздержавлюються комунальні ЗМІ, то там журналісти можуть стати співвласниками, або, власне, не можуть, а повинні бути співвласниками. Ну, тим не менше, тенденція така до роздержавлення. Повідомив Юрій Луканов і про те, що обидва медіавласники сьогодні зацікавлені у тому, щоб провести конференцію між усіма засобами масової інформації міста та прописати певні правила, якими мають керуватись у своїй роботі журналісти. Оскільки вони обоє зацікавлені в цивілізованому розвитку ЗМІ, непогано було би, щоб під егідою, можливо, незалежної медіапрофспілки України, за їхньою участю, провести конференцію журналістську тут з участі керівників ЗМІ, просто журналістів, обговорити і ухвалити, підписати угоди про редакційну політику на основі цивілізованих стандартів, на основі кодексу журналістської етики і таке інше. І тут зазначимо, що відповідаючи на запитання колег, Юрій Луканов повідомив, що питання журналістської етики із мером не обговорював, а слід би було, твердять окремі наші колеги. Чи знає взагалі наш мер, що таке права журналістів? Тому що у мене особисто останнім часом здається, що він про це взагалі забув, його команда теж. Це я суджу з того, що відповіді на інформаційні запити не надаються, доступу до публічної інформації обмежений. Я вибачаюсь, я добавлю, газеті «Кремінь» довелося звертатися до суду, щоб отримати відповідь на наш інформаційний запит. І ми виграли цей суд, і вони змушені були надати. Безумовно, якщо ви будете відстоювати свої права, то ми вас підтримуємо. Значить, повторюю знову, я не готовий вам давати конкретні рецепти. Не відповідаючи на ваше питання, питання прав журналістів ми не обговорювали. Здивувався Юрій Луканов із ситуації, що склалася із наданням коментарів журналістам телекомпанії «Візит». Адже, як ви знаєте, бюджетникам та комунальникам категорично це заборонено. Голова медіапрофспілки твердить, таких прецедентів по Україні навіть не чув. Ми зрозуміли, спілкуватися з представниками якоїсь телекомпанії. Я не пам'ятаю таких випадків. Не пам'ятаю.
Юрій Луканов запевнив, медіапрофспілка дослідить ситуацію, яка склалася довкола телекомпанії «Візит», і дасть їй належну, в тому числі і правову оцінку. Наостанок же Юрій Луканов, який є досить обережним у своїх судженнях, вкотре наголосив. Нинішня ситуація у вас в місті суперечить тенденції, яка існує в Україні, на роздержавлення комунальних засобів масової інформації. Коли відбувається зворотній процес, ця ситуація ненормальна. Це наш час і далі до новин галузі освітньої. У лавах молодих робітничих кадрів серйозне поповнення. Цьогорічні випускники вищого професійного училища номер 7 сьогодні нарешті отримали свої довгоочікувані путівки у професійне життя. На урочистому врученні дипломів побувала наша знімальна група. Альона Євко докладніше про святковий захід. Насамперед слід відзначити, що рік 2013 відзначився для вищого професійного училища номер 7 чималою кількістю вагомих досягнень. Одне з найголовніших, відповідно до спільного наказу міністра освіти і науки та президента Академії наук України, Кременчуцькому ВПУ номер 7 довірили займатися підготовкою електрозварників, які отримують саме диплом кваліфікованого робітника державного зразка. Також цього року вперше в історії навчального закладу училище визнано переможцем міжнародної виставки сучасних навчальних закладів. Серед останніх досягнень вихованців ВПУ – перше місце у всеукраїнському конкурсі «Моральний вчинок». Відсьогодні рівно для 428 учнів училища розпочинається новий період життя. Звісно, і надалі завжди йти вперед, побажав випускникам директор ВПУ номер 7 Микола Несен. Це перша ступінь до дорослого життя. Ви отримаєте трудовий стаж, ви отримаєте документи про освіту, ви отримаєте профспілкові, вірніше отримали вже профспілкові свої квитки, а всі ви члени профспілки машинобудування та металобробки України. Але це перша така ступінька. Не зупиняйтесь на досягнутому. Продовжуйте навчання, продовжуйте вдосконалювати свою професійну майстерність, вміння й навички з тих професій, які ви отримали. До речі, і Микола Несен, і гість свята, голова автозаводської райради Володимир Коваленко, посилаючись на власний досвід, переконують – училище – то впевнений крок у подальше професійне майбутнє. Знову-таки, на підтвердження пан Несен і пан Коваленко поспішають озвучити перші записи у своїх трудових книжках – слюсар-сантехнік та, відповідно, токар автомобільного заводу. Я хочу сьогодні побажати вам всім здоров'я, благополуччя, знайти своє достойне місце цьому нелегкому шляху, а ви знайдете, тому що ви маєте сьогодні хороші знання. Прощальні пісні заспівали, квіти та медалі викладачам вручили, вітальні слова від майбутніх роботодавців отримали. І ось нарешті найочікуваніша частина заходу – вручення дипломів молодшого спеціаліста та кваліфікованого робітника. Контролер слюсарних, сварочних і верстатних робіт. Я би хотіла отримати вище образування далі, поки що не знаю, куди іменно буду поступати. Вполне можна знайти роботу, зараз дуже багато предоставляють місць на автокрас. Я збираюся туди працювати. Верстатник широко. Профилю. Собираюсь идти на вагонный завод работать. Рабочие специальности достаточно востребованы, поэтому я решил на нее пойти. Тепер головне, щоб усі мрії та сподівання цих хлопців і дівчат обов'язково здійснились, чого їм насамкінець і побажаємо. І до інших тем. Напередодні Дня молоді у Кременчуці на березі Дніпра відбувся туристичний зліт молоді Крюківського вагонобудівного заводу. На противагу робочим будням, замість зварювальних апаратів, металевих конструкцій та комп'ютерів, учасники озброїлись компасами, наметами та казанками, щоб позмагатися у першості вже на ниві туристичній. Як то було? Дивіться. На березі Дніпра на території Кременчуцького яхт-клубу, що на Раківці, розгорнулося справжнє наметове містечко. Восьмий рік поспіль молодь Крюківського вагонобудівного за підтримки адміністрації та профспілкового комітету заводу проводить такий корпоративний захід. На підприємстві давно склалася традиція заохочувати молодь як до виробництва, професійного росту і наукової діяльності, так і до спільного відпочинку. Ці традиції зароджені були ще нашими отцями і дідами, і ми стараємося це все підтримувати, тому що треба, щоб підприємство росло, треба виховувати молодь, треба виховувати хороші кадри, і треба, щоб молодь чувствувала підтримку.
Тільки цьогоріч тут представлено 17 команд з 21 підрозділу підприємства. Слюсарі, конструктори, технологи та інші спеціалісти враз перетворюються на гавайців, тигрів, піратів, одним словом, на завзятих і креативних суперників у справі туристичного відпочинку. Це, мабуть, найлюбіший, найкульмінаційний наш конкурс серед всього циклу мероприятий. У нас на заводі є особа організація, відділ по роботі з молодіжю, і краща молодіжна організація, лучша молодіжна організація. Таке мероприятие в течение года проводится. Для тех, которые цеха, которые подразделения умеют активно работать, у которых всегда хорошие показатели, которые участвуют активно в молодежной жизни, они здесь все и представлены. Після конкурсу «Візитка» команди переправлялись через невелику затоку, щоб продемонструвати уміння вільно орієнтуватися на місцевості. Команда у нас українські якісні патріоти. Контроль качества продукції лежить на отих плечах, на отих, на отих. Будемо боротися, будемо сражатися, побіждати, віддихати. Сьогодні ми представляємо себе в виді гавайців. Зачинили візитну карточку, вже її представили. Зараз будемо готувати шашличок, кашу, на наступний конкурс готуватися. Для нас це в першу чергу віддих, ну, як би теж соревнования и молодежное движение, общение, дружеская обстановка. Все очень замечательно и весело. Інші вже почали готуватися до конкурсу кашоварів. Три вида сала: копченое, простое, подчеревина и курица копченая. Вот она, вот курица копченая. Все, и лучок. И это все обжаривается, хорошо, румянится. Это будет очень изумительная фирменная каша вагоносборочного цеха. Згуртовано не тільки відпочивають і працюють, а й відзначають ювілеї, переконують вагонобудівники. Адже для багатьох Крюківський вагонобудівний – це не просто місце роботи, а родина, у якій зростають цілі династії. Це створює определений морально-психологічний клімат в колективі, тому що працював дід, працював батько, працює сьогодні син і вчиться від заводу внук. Тобто це все способствует такому крепкому коллективу, поддержке и, естественно, результатам в работе. Ці традиції і намагаються на підприємстві зберегти та вдосконалити. Такими останні події з міського життя побачили наші журналісти. Якими день завтрашній бачать синоптики, знає Юлія Лавренко. Правда про погодні умови середи, 26 червня, в ефірі просто зараз. Тож слухайте, дослухайтесь. А я прощаюся з вами ненадовго. Зустрінемось завтра, наш час, 20:40. Чекайте та залишайтесь з телеканалом вашого міста. Вітаю в ефірі прогноз погоди. Завтра вшановується пам'ять мучениці Килини. Наші пращури слідкували за місяцем, якщо він у білому колі, буде дощ. А до прогнозів синоптичних звернімося уже зараз. І на початку про погоду в регіонах. На заході країни, а саме в Івано-Франківську, зранку і протягом дня триматиметься хмарна з проясненнями погода. Вдень очікується дрібний дощ, максимально плюс 24. У Чернігові триматиметься хмарна погода, але опадів не прогнозують, до плюс 32 максимально. На півдні країни, а саме в Одесі, сонячно і без опадів, до плюс 31. І тепер про погоду на сході. У Луганську хмарно з проясненнями, опадів не буде, на термометрі плюс 31. Компанія «Аквабуд» повідомляє про відкриття першого у місті центру чистої води. У новому залі ви зможете ознайомитися з сучасним обладнанням в області водопідготовки та водоочищення, продегустувати дійсно чисту воду та зробити безкоштовні тести вашої води. Компанія «Аквабуд», ми знаємо все про чисту воду. І саме час дізнатися, якою буде погода у містах. Тож у Полтаві завтра триматиметься ясна погода, в день опадів не прогнозують. Температура повітря коливатиметься в межах позначок плюс 26, плюс 29. У Харкові завтра протягом дня триматиметься сонячна погода, дощу не буде. Температура повітря становитиме плюс 26 та плюс 29 в день. І під спекотним сонцем на пляжі, і вдома, і в будь-якій іншій ситуації жінка прагне виглядати привабливо і стильно. Магазин «Скарлет» пропонує великий асортимент купальників, нижньої білизни та одягу для відпочинку від провідних європейських брендів за доступною ціною. Магазин «Скарлет» – затьмариш навіть сонце.
І повернімося до погоди. У Києві завтра впродовж дня триматиметься змінна хмарність, опадів не прогнозують. На термометрі мешканці столиці побачать позначки плюс 19, плюс 30. І тепер про погоду в нашому місті. Завтра у Кременчуці зранку і в день триматиметься ясна погода, опадів не передбачають. На термометрі плюс 26, плюс 32, вітер східний 2 метри на секунду, атмосферний тиск становитиме 753 міліметри ртутного стовпчика. Ось такою, за прогнозами синоптиків, має бути погода завтра. Бажаю вам сонячного настрою. У студії була Юлія Лавренко. Побачимось завтра.